Сьогодні розглянуто питання стосовно можливості відновлення, часткового відновлення роботи ринків продуктових, продовольчих. З урахуванням тих обмежень, які встановлені постановою Кабінету міністрів, продовольчі ринки можуть працювати, вказана номенклатура товарів, які продаються, але там існують підвищені вимоги до санітарно-гігієнічної облаштованості цих ринків. Тому прийнято рішення про створення спільних комісій для огляду ринків. Ми організували ізоляцію міста Генічеськ, встановлені карантинні блокпости. До кінця поточної доби ми повинні і ми встановимо карантинні пости на перетині межі між Херсонською і Запорізькою областю і організуємо їх функціонування. Проводиться ряд інших заходів, які необхідно зробити для потенційної обсервації населення, для розселення медпрацівників і інших працівників, які будуть ліквідувати цю надзвичайну ситуацію. І всі працівники, які будуть задіяні в ліквідації надзвичайної ситуації, це перш за все медичний персонал, від лікарів до санітарок. Це представники ДСНС, це представники Національної поліції, Держспоживслужби і інші. Нами передбачено, що у випадку, якщо людина після виконання своїх обов'язків не може бути ізольована від родини, ми будемо забезпечувати їх проживання відокремлено на базі гуртожитків університетів, навчальних закладів. Якщо не буде вистачати, будемо задіяти і готелі, і хостели.